краще, затишье. Дело в том, что по поводу оружия, сегодня именно я разговаривала с людьми, которые сказали, что сюда подвезли железные аргументы. И если начнется огнестрел со стороны Беркута, будет ответ. Дело в том, что сегодня... Очень интересная тактика, кстати. Огнестрел сегодня и калаши использовали так званые тетушки. Да, то есть криминал, который почему-то не был задержан милицией, но который сегодня убивал людей просто на улицах. И многие сегодня написали, что были очевидцами этих событий. Вот мне интересно, к милиции, к военным обращаюсь. Скажите, пожалуйста, почему милиция бездействует? Почему ВВшники сейчас здесь и Беркут? И почему они не отлавливают тетушек? А в принципе ответ очень простой, потому что тетушки санкционированы властью. Это уже никому никому секрет. Если власть вообще срочно с криминалом, скажите, пожалуйста, каким образом эту власть можно переизбрать, если она не хочет этого делать? Демьян, я стою зараз тут, біля барикад. Ты меня можешь побачити, я тут на висоті, біля щиті. Ну теж ти казала вчора, безпечний пам'ятник, з ним можна сховатися. Так, я не думала, що я не можу. Ти мене побачиш на купі каміння. Давай. Ігор, дивися спільно ТВ, привіт, я зараз стрімлю біля Майдану. Та мой брат дзвонить. Пропустіть людину! Друзі, на прохання наших хлопців... Скажіть, будь ласка, яким екстремістам дівчата підносять на передову бутерброди? ...почути команди своїх сотників, для того, щоб ви могли там на місці зараз самоорганізуватися і побудувати оборону. Тому зараз на сцені у нас буде певний час просто тиша, без музики, без виступів, для того, щоб ви могли і мали можливість там спокійно самоорганізуватися. Туда пляшки пусти, туда им, туда, хай бы у них дюйм пустили. Нет, это бы их зараз, это наши. Нет, нет, нет. Нема, что это? Найценнейший продукт сегодня. На стену понеси, не на пляж. Як тільки припинилося поливання водою, повстанці припинили закидати Беркут камінням. Але, ви бачите, все-таки летять димові гранати. Так, Ігор, дивись спільно ТВ, я зараз стрімлю біля українського, біля будинку профспілок. Ну я теж, в принципі, працюю. А хто дуже бере? Хто би зможе сьогодні? Ну, буває. Ну, коротше... Так, я на спільно ТВ, дивіться трансляцію, це, в принципі, єдине, що зразу в прямому ефірі можете побачити, що відбувається. Давай, все, пока. Почему-то остановился чат, не вижу, что вы комментируете. Попробуйте что-то прокомментировать мне, насколько меня слышно, видно ли хорошо, чтобы я просто понимала, вы видите, слышите меня или нет. Напишите. Богдана, я вас слышу. Все хорошо, показывайте дальше. Thank you.
На самом деле, конечно, сложно людям ехать сюда, потому что у всех есть работа. Друзья, час від часу будуть робити оголошення. Не бояться. Це все ті, які стосуються наших близьких рідних. Да. Значить, клас Канростик із Пліпочиська. Тебе очікують твої родичі біля села. Сьогодні середа, так? Давай тітка Олена, Лена. Все. І дядько Володя, Володимир. Тому якщо ти нас чуєш, клас Канростик. План, давай, прошу, будь ласка, Ростик, підійти на барикаді, на передовій, давай. І друге оголошення. Хвилюємося за пасівчанина Яроша Романа. Я приятно, коли тебе дзвонять і підтримують. Реально приятно. Хай підійде. Хоча і не особо є время відповідати, але... Якщо хтось знає Свастова Романа... Приятно. Я попробую зараз перезапустити час. Чат. Подождите секундочку, я буквально на секундочку прервусь. Хочу бачити, що ви мені читаєте.